Хто сьогодні буде кричати, як оцей киянин? Слава Чорновілу! Що нашим народним депутатам слава. Це ваші депутатські всі значки. Це 7 значків. 7, а ви були ще... перше скликання ж радянське ще, так? Це було радянське, було... А потім 6 ви були ще вже незалежної України. Тобто ви депутат 6 скликань, але в одній Верховній Раді першого скликання мали 2 різних значки. Так. Ярослав Кензур – учасник дисидентського руху в радянській Україні, а потім народний депутат 6 скликань Верховної Ради. У парламент ще Української Соціалістичної Радянської Республіки прийшов навесні 90-го року у складі опозиційної до комуністичної монобільшості Народної Ради разом з відомими дисидентами В'ячеславом Чорноволом, Левком Лук'яненком, Степаном Хварою, братами Горанями. А відтак став свідком та учасником історичних ключових подій, більшість з яких фіксував на відеокамеру. Тож тепер він є власником унікальних відеоархівів. Так. Це ваш робочий кабінет. Це мій так званий робочий кабінет, але він ні на житлову кімнату, ні на робочий кабінет не подібний, бо повний хаосу тут. Оце із старої квартири приніс сюди картини моїх друзів, які мені спрезентовані були, і так поки що розклав їх, бо десь сподівався, що якусь таку хоч санітарну побілочку зроблю у цій квартирі, а вже після того розвішаю. Та де ваша камера? Камера? Зараз я вже її років 20 не бачив, своєї камери. Так. Оце така моя репортерська сумка була із чистої шкіри, дуже симпатична, до речі, нею і зараз ще можна скористатися. Така. То ви в Верховну Раду з нею ходили? Так, я йшов на роботу із тою сумкою на плечі. Зараз простіше, депутати з 2 телефонами ходять і стрімлять. Ну так, тепер смартфон є. Оце ця камера, яку мені привіз професор Гунчак, Тарас Гунчак. З Америки. Із Чикаго для пресової служби Української Гельсінської спілки от з 1988 року. Оцей 7-й Panasonic і потрапив мені у руки. Це часто мене питали, значить, коли дивилися оці кадри, як я штатив носив. Я кажу, ні, я вже так витренував свою руку, що я був такий швець і кравець і на дуді грець. Тобто у правій руці відеокамера, праве око тут у візирі камери, у лівій руці у мене виносний мікрофон. Двічі мені камеру зірвав Олександр Ткаченко, заступник голови Верховної Ради. Проти нього була порушена кримінальна справа. Взялися розслідувати цю справу. І постійно його дратували тими запитаннями. Значить, коли, Олександре Миколайовичу, коли повернете державі гроші? І ви з камери підходили? Так. І він одного разу вирвав мені з рук мікрофон і гримнув обірвав його і гримнув тим мікрофоном
об землю. А другий раз хто вам камеру? І той же ж Ткаченко ще потім одного разу. То ви ще там латероляка, як зараз Так, ходить, так, хто так. це ходить в Верховній Раді? А Безугла Мар'яна ходить всіх, дістає. Так. Все. Так, тут у мене такі раритети. Це перший випуск, перший друк, перший тираж Декларації про державний суверенітет, який ми ухвалили 16 липня 90-го року. Оригінали, підписи. Ось Ярослав Кендзер, Михайло Косів, В'ячеслав Чорновіл. Тут ви викоремили зовнішня і внутрішня безпека. Так. Ну, тут в кожному А тут Українська СР, Українська РСР Радянська Соціалістична проголошує Республіка. про намір стати в майбутньому постійно нейтральною державою, яка не бере участі в військових блоках і дотримується 3 неядерних принципів: не приймати, Так. не виробляти. А от коли ви тоді голосували за те, що ми нейтральний статус, ви думали, що в майбутньому все одно проштовхнемо, чи дійсно ви тоді впевнені були, що нам треба тільки нейтральний статус? Ми розуміли, що ми то розуміли, наша депутатська група, Народна Рада, ми розуміли, що ми без НАТО, без Європейського Союзу, ми будемо мати постійно проблеми із східним нашим сусідом. Але ви ж завжди враховуєте, коли аналізуєте ці події тих перших років нашого перебування у Верховній Раді, політичний склад. Було десь 110 чоловік. Ухвалити будь-яке рішення 226 народних депутатів, а нас 110. Звідкіль брати голоси? Ми переступали поріг з думкою, як знайти, який варіант знайти, як нам відновити державність українську. От, розуміли, що 226 голосів, звідкіль їх взяти? Коли у сесійній залі вся еліта більшовицька в повному складі, Політбюро ЦК КПУ на чолі із Івашком, головою, першим секретарем ЦК Компартії України, і він був обраний головою Верховної Ради, поєднував. Але все-таки в силу тих обставин, які ми не могли враховувати, бо їх ще не було, тобто оці шахтарські страйки, коли Івашко 5 чи 7 липня із командою делегацією України поїхав на якийсь там з'їзд Компартії Радянського Союзу. Це 80 чоловік, та делегація українська поїхала. От, а тут почалися всі ці такі виступи людей. Кожного дня по тисячі людей коло Верховної Ради, всі вимагають. Ми підігріваємо ці невдоволення, що в державі криза, економіка валиться, люди страйкують і так далі, і так далі. Івашко 10 числа подає у відставку, телеграму шле. Ну і оця зрада Івашка, як комуністи розгублені, вони це дуже образливо, що він їх залишився у Москві і так далі. І оця відставка Івашка нам допомогла. Ну і оце ми 16 липня і проголосували за декларацію. Ми йдемо святкувати проголошення незалежної суверенної української держави. За свято у вас, товариші! Що, де відбудеться мітинг і святкування проголошення незалежності української держави.
Хто сьогодні буде кричати, як оцей киянин? Слава Чорновілу! Що нашим народним депутатам слава. І в 91-му році ми 16 липня святкували як День Незалежності. Була маніфестація, парад був. Градний був Так, 16 липня 91 року. Мій архів має чітку дату свого заснування. Це 16 жовтня 1988 року. Це касета формату ВХС, велика касета, з інтерв'ю Михайла Гореня і В'ячеслава Чорновола. Вони аналізують станом на тодішній, на 88-й рік, на осінь 88-го року ситуацію загальноукраїнську. І прохання в мене було, щоб вони заглянули трошки далі, за горизонт політичний. Як вони собі уявляють розвиток подій, найбільш ймовірний в Україні, уже, так мовити, на найближчі роки. І ось 1,5 години вони дуже цікаву дискусію між собою провели, і ця касета започаткувала цей архів, який станом на сьогоднішній день нараховує десь 754 касети формату ВХС. Що тут у цьому секторі, це є тут 250, коло 300 касет. Вони всі оцифровані вже, вони по порядку так складені, як оригінали, на всякий випадок, якщо потрібно десь підняти якусь касету. Це чекає подальшого оцифрування. Ви самостійно все оцифровували? Це я робив самостійно, тому що навіть на депутатську пенсію складнувато проплатити ті фірми, які роблять такі справи. Якраз у час ковіду нікуди ходити не треба було, треба було сидіти в хаті. Що ми і робили, це 2000 рік, 2021, 2022 рік і все. Карантин пішов на користь з одної сторони. Так. Але так, ви ж коронавірусом перехворіли, Я перехворів тяжелезно. Але після того пішли в гори все одно. Пішов, відзначив 2 ювілеї. 30 років незалежній українській державі, це у 21-му році. І 80 років Ярославу Михайловичу. 80-річчя відзначали на якій горі? На Говерлі. На Говерло пішли. Це ви 18-й раз, так, піднімались? Так, 18-й 19-й вже був? Бо я пам'ятаю, 2 роки тому ви казали, що ще плануєте над Говерло знову. А 19-й раз я вже пішов, бо дуже захотіли, ще не були на Говерлі. Володя Ар'єв, мій товариш, сьогоднішній народний депутат України. Я коли з вами ходила в 2003-му чи якому, вже не пам'ятаю, Ще з Ющенком, так. то небезпечно з вами зв'язуватись, бо захекаєшся. Ви зараз вже поволі людей водите, чи ви далі дуже швидко ходите? Та я вже швидко, так як колись ходив, то я... Що ви хочете? День Незалежності, акт проголошення незалежності 24 серпня 91-го року. Зараз. От, 7-го, там 2 касети. 91-й рік, 24-й, 25-й, 08-й. Акт проголошення незалежності. Прапор над Верховною Радою, демонтаж Леніна, пам'ятника. Це у Львові? Не в Києві.
А який? А, це і на Жовтневій площі тодішній, зараз Майдан Незалежності, так? Де у вас зараз починається 24 серпня, початок вашої зйомки? Так. Тобто це старт зйомки Це цього дня? початок. Зараз о 10-й годині повинна розпочати роботу Верховної А, Ради. ви в кулуарах. 9 година 17 хвилин. Ага. А в 10-й починається сесія, на якій будуть приймати Так. акт. Я дуже перепрошую, А це що ви? перебиваю вашу милу Це розмову, я. але Хто вас знімає? в мене унікальний шанс. Ігор взяти Деркач коротеньке дав йому інтерв'ю камеру. у Добродія Багрова. А він щось переляканий. Микола Він переляканий. Будьте ласкаві. Ну, відомі події, трагічні події для нашої держави, для України. Зокрема, була смертельна небезпека. Слава Богу, благополучно завершилися. Ми знаємо про те, що Крим і ви особисто визнали і буквально в перші хвилини підтримали цю фашистсько-більшовицьку хунту. Чи усвідомлюєте... Я сразу вас прерываю и категорически отрицаю ваше заявление, ибо я не знаю, на каких досужих домыслах оно построено. Я перепрошую. Нет, одну секунду, извините, вы меня берете интервью, дайте мне возможность Будь ласка. сказать. Значит, это абсолютная неправда, а если сказать по-украински, это брехня, самая настоящая. Ибо у нас есть документы Президиума Верховного Совета Крымской ССР, я готов их огласить сегодня, где ни единым словом поддержку этой хунты нет. Больше того, крымчане все делали для того, чтобы сохранить спокойствие в той обстановке, которая была. Сделали все на последнем этапе, в особенности для того, чтобы помочь освободить президента. И об этом вам скажут товарищи, кто занимался этой акцией. Из 19 числа состоялось какое-то решение Президиума Верховного Совета Украины. Він був головою Кримської ради, тоді була обласна, Так. тоді не було автономії. Так, і ви його звинувачуєте в тому, що він не відреагував на події ГКЧП? Він відверто підтримав. Він підтримав ГКЧП і закликав всіх, значить, кримчан виконувати всі розпорядження ГКЧПістів. Тоді Тут зараз Чорновіл підійде. Ага. Тут буде дуже цікаво. Спокійне запитання. Будьте ласкаві. Вы непорядочные люди. Если вы берете у меня интервью, то вы задавайте мне вопросы, Добре, и я слушайте задаю меня. питання. А вы не умеете даже этого делать. Поэтому я отказываюсь. Я даю скромне питання спокійно. Добре, а скажіть, оце ще нема 10 ранку. На той момент ви наскільки розуміли, чи може цей день закінчитися 24 Ну, от серпня? ми розуміли, вони всі перелякані, вони всі перепуджені, перелякані. Все в них змінилося ставлення і ставлення Тобто до нас. Ви відчували, що це день може закінчитися актом проголошення незалежності? Так. ГКЧП підштовхнуло, і воно явно, відверто показало, що Україна далі легковажити із своїм статусом не може. Тому що ось такі авантюристи десь там у Москві знаходяться. І от маємо, і ми на межі, на волосочку висіло, щоб там не ввели надзвичайний стан, військовий стан і так далі, і так далі. Я дуже переживав, бо я бачив на власні очі, коли у січні 91-го року, того ж року, це було у серпні, а у січні, на початку року, я на власні очі дивився, як Москва танками наводить порядок у Вільнюсі, щоб придушити оцей пориви Литви до відновлення своєї незалежності. І в 9 годині ранку 19 числа генерал Варенніков, перший секретар ЦК Компартії Гуренко і командувач Київським військовим округом генерал Чичеватов були у кабінеті Леоніда Макаровича Кравчука. І тиснули на Кравчука, щоб Кравчук зібрав негайно Верховну Раду, підтримав ГКЧП, щоб Верховна Рада підтримала ГКЧП, і щоб Кравчук ввів
надзвичайний стан у Києві і в Галичині. У Львові, Тернополі, Франківську. Кравчук, як Кравчук мені переповідав ту історію для однієї з програм, там є, він доказував їм, що, по-перше, я, каже, не можу зараз зібрати Верховну Раду, бо депутати на канікулах. Вони пороз'їжджалися і зібрати зараз є неможливо. От. По-друге, мені важко сказати, як депутати поставляться до того. От, я ж не керую так кожним депутатом і так далі. Тобто він там відбивався і сказав, що немає, по-перше, підстав. У нас тихо, спокійно в Україні, ніхто ніяких маніфестацій, нічого немає. Так що немає потреби тут говорити про введення надзвичайного військового стану. Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, у зв'язку з тим, що, слава Богу, благополучно все закінчилося, фашистсько-більшовицький путч придавлений, як ви гадаєте, зараз розпочинає роботу сесія Верховної Ради? Аналізуючи все те, що сталося, ви як військовий, як комуніст, як депутат Верховної Ради, готові ви сьогодні підтримати ідею і рішення проголошення незалежної української держави? Посмотрим, как пойдет сессия. Вот. В этих условиях надо очень взвешенно подумать как следует. Я думаю, что так. большинство будет голосовать за это. А він А ви голосував потім особисто? за? Я Ви ще не будете зн- думати, ви ще не прийняли рішення для себе. Да, видимо, еще послушаю доклад. Це Горенко, перший секретар ЦК. Подивися, як депутати, коли він вийшов на трибуну. Зараз. Інколи здавалося, що від тої напруги, від того настрою такого антикомуністичного. Подивися це, що вибухне цей зал. А не либиться сволота. Державного злочинця просять зійти з трибуни. Станіславе, громадянине Горенко, ви державний злочинець, зійдіть з трибуни. Він мені цього ніяк так до смерті не простив цього. Що ви його назвали злочинцем? Так. І ще й запозорили на всю Україну Так, своїм відео. Обороняти комуністичної партії Радянського Союзу на території України. Такі групи Це перерва оголошена в залі, і перед Верховною Радою он що твориться. Ну і Це кияни чи це з усієї України їхали? з усієї України. Люди Тепер- вимагали конкретно що в цей момент? Вимагати проголошення незалежної Ага. України, заборони Компартії. От дві вимоги. були тоді. Так. о 2 годині ранку я підписав розпорядження, згідно якого звільнено і опечатано Львівське обком партії і до вечора опечатані майже всі райкоми партії. Він тоді був головою Львівської обласної ради. Так. Хай вони не викручуються, хай вони не кажуть, що це була група змовників. Це була не група змовників, це був компартійний переворот, чисто компартійний. Хотів ще щось говорити. Один з найбільших злочинців України, перший секретар ЦК Гуренко, який дав розпорядження в перший день по всіх обкомах розіслав підтримати хунту. І вона ще сміє лізти до мікрофона, на лаву підсудних йому, а не до мікрофону. Я думаю, я прошу зайнятися. 346. А як ви голосували з камерою в руках? Чи Михайло Косів, чи Чобіт натиснув мою кнопку. Ай-яй!
Ні, тоді. Тоді ніхто не Тоді- все було по-чесному, ніхто там картки не збирав. Так. То це не стояло питання, що хтось за когось голосував. Так. Хочу невеличке доповнення. Мені сказали, що там, на дворі, є той прапор, з яким українці стояли на барикадах біля Верховної Ради Росії. Я прошу, щоб саме цей прапор був встановлений у нашому залі. І ще я пропоную, щоб так можна до того, як ми приймемо вже рішення Конституції про національну символіку, просто як національний прапор, наш прапор був піднятий над куполом Верховної Ради. Дякую за увагу. Національний прапор просить нести! Нести прапор! Ми повинні сьогодні розглянути справу політв'язнів, зокрема Хмари, і розв'язати нарешті цю болячку, яка давно мучить сумління всієї України. Без цього ми не можемо покинути цей зал. Тільки розв'язавши ці проблеми, ми можемо занести сюди жовто-блакитний прапор і урочисто закінчити сьогоднішнє засідання. Дякую. Чому так довго точиться дискусія, коли нарешті внести прапор? Чого затягувалось так? Затягували, бо Хмара під арештом був. Треба було ухвалити рішення. Це 21.04. А коли Хмари, в речі, відпустили? На другий день. Це комуністи з вами не співали? Ні. Вони ще пісню Мене цю не знали. знали тої пісні. То перший раз у сесійній залі звучить «Ой, у лузі червона калина» і «Ще не вмерла Україна». У нас ще така така. Ще не мерла Україна! Пішли після вже ухвалення акту проголошення, і коли всі так по колу піднімаються і проголошують тости, що які ми молодці, без жодного пострілу, без краплини крові ми ухвалили унікальний історичний документ. Ми маємо незалежну українську державу і все. І В'ячеслав він двічі ставав і каже, справді, ми зробили сьогодні велику справу. І каже, що Московія не відстане, вона нам спокою ніколи не дасть. Він сказав ще одну дуже цікаву фразу, що ми, знаючи, що таке наш сусід, то ми будемо мати проблеми, вирішення котрих в порівнянні з тим, що ми ухвалили сьогодні, буде здаватися дрібничкою. От що ухвалення цього акту проголошення незалежності, це буде дрібничка в порівнянні з тим, що ми маємо. І я дуже часто сьогодні згадую оці слова В'ячеслава. Ну ви теж не могли тоді припустити, що нам ще доведеться незалежність виборювати кров'ю? Ну, те, що я абсолютно годився з ним, що Москва спокою нам не дасть, це 100%. Ті думки, що він би не був добрим президентом, бо не мав досвіду, і його безкомпромісність йому б заважала. Що ви про них думаєте? Усіх проблем, якби Чорновіл був обраний президентом 1 грудня 1991 року, звичайно, щоб не було вирішено.
не було би вирішено, тому що суспільство не було готове. Одна людина, яка своїм життям продемонструвала, засвідчила 15 років тюрем і таборів за ідею незалежності, відкантувала у мордовських таборах, не зрадила. І другий чоловік, який вогнем і мечем випалював ту ідею незалежності. І ви маєте оцей вибір. Ну невже можна помилитися? Ну для такої держави незалежної, демократичної, української, України, як називав В'ячеслав, ну то більше би пасував, напевно, В'ячеслав Чорновіл. Ні, вони В'ячеславу віддали там майже 24% голосів, а Кравчук отримав десь 63%. А він би справився без цього досвіду, що всі, навіть, можливо, ті, хто були за національну ідею, може подумали, ну, в нього нема досвіду. Менеджерського, управлінського, він не розуміється, умовно, в ринковій економіці як такої не існувало, він не мав досвіду. Ну, а Кравчук мав досвід ринкової економіки? Теж не мав. Теж не мав. Значить, ми можемо брати те, що робив Чорновіл, будучи обраним головою Львівської обласної ради. Ті аграрні реформи, які потім перекидалися з Львівської області на всю Україну. Це розпаювання землі. Це по-перше, а по-друге, ну він же ж мав можливість набирати команду фахівців на виконавчі структури. Ну, А була команда та? Ну, звичайно, що була. Ну, якщо не якісь там геніальні люди, ну були ділові, чесні люди, які розумілися і в промислових питаннях, і в аграрних. Ну, а він був готовий брати, умовно, колись вчорашніх комуністів до себе в команду, розуміючи, що вони профі в своїй справі, ну, в своїй галузі. Він на рівні області. Він взяв начальника обласного управління сільського господарства, комуніст, який був у цій, але ж він показав, що він уміє керувати, він розуміється у цій галузі. І він публічно сказав, що мені байдуже, чи він мав партійний квиток чи ні. Мені важливо, що він не помічений в ніяких там крадіжках, нічого. Він буде нормально працювати в моїй команді. А я ще читала, закінчити цю тему, читала від історика Олександра Зінченка дуже цікаву версію, як би розвивались події, якщо б Чорновіл став президентом, що, мовляв, тоді би нікому не вдало, ну, країна була без валютних резервів, золотовалютних резервів, що країна була так чи інакше економічна криза шалена, ніхто б не зміг підняти її в той момент, і якби вибрали Чорновола, люди би розчарувались у ньому, ну, зважаючи, що економічний стан поганий, і Кравчуку теж нічого не вдавалося, бо все погано. І вони б розчарувалися водночас з національної ідеї, проголосували б потім за комуніста Олександра Ткаченка, і у нас би був реванш з Росією, бо Ткаченко в нас би об'єднав з Росією Білорусію. Ну, як з Ющенком, можливо, з Януковичем, коли розчарування пішло в Ющенку, бо багато очікували і проголосували або за що-небудь. Я Сашкові Зінченку не радив брати цю тему, тому що ситуація в Україні, ти вірно кажеш, що за роки радянської влади випродукувався, виріс, сформувався такий тип громадянина, який діє по такому принципу. От коли Ющенко йшов на другий термін, коли я приїжджаю у свій Львів і їду в село до мами і пригадую тоді, в час другої виборчої кампанії Ющенка в 10-му році, коли я заїхав до мами і там сусіда, старшого чоловіка зустрічаю, кажу, що скоро там вибори, ви вже там постарайтеся, підтримайте Ющенка. Що Ющенка?
Ющенка? Та ж не згадуй мені про Ющенка. Що він мені для мене доброго зробив? Що він мені дав? Що він для мене зробив? Ну, мене це заділо страшно. Кажу, ну так, він тобі нічого не зробив, бо для тебе такі речі, як підняти на публічний рівень проблему, так мовити, Голодомору, Української повстанської армії, питання мови, питання історії, церкви рідної і так далі, це для тебе ніщо не вартує. То на хліб, як кажуть москалі, не намажеш. Таких людей, а що він мені зробив? Що він мені дав? Розумієш, отакі, а я з Віктором Андрійовичем, я йому це переповідав. Ну, він каже, так, ну, от спробуй з таким чоловіком щось робити. Державу будувати треба мати команду, мислячу, яка знає, що вона має робити. Тобто суспільство мало би бути, мало би підтримувати це його. Тому що з В'ячеславом було би те саме. Його би, так мовити, більше однієї каденції він би був не протримався. Але він був би заклав оцю основу, яка би дала можливість вже наступному президентові продовжувати і розвивати, так би мовити. Вже б нікому не вдалося розвернути, як Янукович нас розвертав? Ну, гарантії немає. Чорновіл, що 100% він був би зробив, Чорновіл не залишив би на структурах державних от всю цю номенклатуру червону. Чорновіл залишав, але фахівців, бо в партії були різні люди. І що б це дало? В'ячеслав був би заклав основу оцю українську, професійну основу на все це економічне поле величезне. А в нас все пішло. Кравчук не міг почистити від цієї партійно-державної номенклатури, тому що він з ними парився у банях, він пив коньяк, він з ними гуляв і так далі, і так далі. Тому що це було його середовище. Це десь короткий кадр. Це прапор знімають із ЦК Компартії і опечатують на другий день. О, дивіться, прапор знятий із будинку, там, де зараз Офіс Президента. А можна вас запитати, може трошки некоректно, але є ностальгія за цим? Ні, ну ні. Ну от зараз ви... Я свідомо, тому що 6 каденцій, це 23 роки. 23 роки. Ми маємо зараз у 9-му скликанні страшнішої Верховної Ради, Мар'яно, я маю моральне право про це вголос говорити, маю можливість порівнювати. Такого бедламу, який ми маємо тут у 9-му скликанні, що десь понад 50 кримінальних справ порушено проти депутатів більшості. Депутатів команди сьогоднішнього президента. Ну, тут вже розшифровувати не треба.